У Ракошині на трасі Київ-Чоп жінка потрапила під мікроавтобус. Аварія сталася сьогодні близько 8 години ранку. Місцеві кажуть, подібні випадки тут на рідкість. Я не кажу, що люди не винні, але винні і шофери. Дивіться, коли йде машина, ну невже ми маємо дітей переводити? Я беру дітей з групи продовженого дня, я 4 клас, мені їх треба переводити, бо мені страшно їх самих пускати додому. Винуваті і люди, ну винуваті і шофери. Очевидці події розповідають, винувати цю ДТП я сама постраждала, яка намагалася перейти дорогу на червоне світло. Наразі життю жінки нічого не загрожує, на місці ДТП працює поліція. Пані Оксана розповідає, тут люди часто переходять дорогу на червоний сигнал світлофора. В іншому випадку доводиться чекати по декілька хвилин. Водії рідко реагують на знак «стоп». Тож навіть якщо перехід дозволений, є ризик потрапити під колеса авто. Люди неуважні, водії теж неуважні. Буває, що машина стане на світлофорі, один пропускає, а другий бере на обгін. От, і за то бувають аварії. Швидкість тут велика, перевищується швидкість. Люди неуважні, велосипедисти. Згідно з інформацією поліції, постраждала місцева жителька 1974 року народження. З місця ДТП її госпіталізувала карета швидкої. Деталі автопригоди з'ясовують правоохоронці.